хвостова частина літака, задня ферма фюзеляжу, лонжерон стабілізатору і рештки лонжерону кіля. На перший погляд, звичайний металобрухт. Та насправді ці уламки мають велику історичну цінність. Це залишки британських винищувачів «Харрікейн», які були популярними в роки Другої світової війни. Спочатку Велика Британія використовувала винищувачі для відбиття атак нацистської Німеччини, а з 41-го року британці передали свої крилаті машини Радянському Союзу в рамках ленд-лізу. Особливо літаки проявили себе під час звільнення українських територій. В той час фронт рухався на захід. Потрібна була логістика, потрібні були боєприпаси, паливо, танки, все, що потрібно наступаючим військам. Німецькі бомбардувальники, вони старалися знищувати досить активно і цілеспрямовано, працювали по залізницях. І з ними боролися літаки, в тому числі «Харрікейни». Британці тоді вважали ці літаки дещо застарілими, але льотчики радянської армії були цілком задоволені характеристиками «Харрікейнів». Літаки були легкими у керуванні та продуктивними. Не те, щоб ідеально, але добре підходили. Вони не швидкісні, вони сильно озброєні, мали або 12 кулеметів, або радянський варіант – це дві 20-мм гармати і два крупнокаліберні кулемети. Це теж потужна зброя, радянські винищувачі, жодний не мав такої потужної зброї. Або навіть чотири варіанти «Харрікейн-2С», «МК-2С», мав чотири 20-мм гармати. Вони просто, значить, одним залпом збивали середні бомбардувальні. І хоч Радянський Союз отримав тисячі «Харрікейнів», знайти навіть їхні уламки нині – велика рідкість. Більшість літаків були знищені в боях, а ті, що вціліли, після завершення війни були утилізовані. Саме на одне з захоронень літаків, і не лише британських, натрапили пошуковці. По оцінкам наших експертів, там знаходяться, можуть знаходитись уламки приблизно сотні літаків. Авіаційна археологія, на тому і археологія, що ми починаємо з маленького, збираємо фактичний матеріал, збираємо документацію, інформацію, проводимо якийсь обмін фактичним матеріалом. І потім вже в діло вступають реставратори, щоб все це добуло експозиційного вигляду. Пошуковці та дослідники продовжать розкопки. Сподіваються знайти й інші частини літаків, щоб завдяки ним зібрати повноцінний експонат. Допомогти в цьому обіцяють колеги з-за кордону. Анатолій Журавльов, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».